Мастак Геннадий Дроздов, мастацька суполка «Погоня». Найбільш вибітна сторонка історії нашої батьківщини, історії, відданості, героїзму. І тому, коли я довідався вперше про те, що буде помник, і можна в ньому прийняти уділ, я з задоволенням прийняв уділ і зробив два ескізи. Береться великий камінь, розпилюється. Вот эти вот руничные знаки по центру крыжи Ефросинии Полоцкой, это наш национальный крыж, який свідчить про те, що ми не приймаємо московську патріархію. А тут надпись «Тим, що пішли помирати, як жила батьківщина». Наш штурхає на ту епоху, ми одразу відчуваємо той час, вельми непростий складний час. Особливо для нашої країни, коли проходили війни справа наліво, з півдня на північ. Ось тут так само використовує в цій стилістиці криж Ефросинії Полоцької, як символ нашої національної церкви. Там люди пролили кров за свою землю, за свою батьківщину. Так що я думаю, що і тим більше, що в регіонах не вистачає тих історичних місць, по яких би, скажімо, молодь і покоління вчилися і віддали свою історію. Абсолютно не білоруська влада. Це влада, яка поставлена іншою країною, вона сателіт тої країни. І безперечно, що от той момент, коли білоруси поспробували визначитися у 20 столітті як нація, після того, коли зникла після третього поділу Велике князство Литовське, це перші спроби, вони вельми важливі і вони вельми не подобаються нашим сусідам з Сходу. І тому, безперечно, в нашій країні вирішають не місцева влада, а хоча залишитися на самому високому рівні. Треба працювати з громадськістю, щоб громадськість відгукнулася, зрозуміла необхідність цієї історичної пам'яті, сторонки цієї великої, і щоб громадськість потребувала. Коли буде моцний плин знизу, а з народу, то влада нікуди не дінеться. Це вже аксіома.